Купила собі отаку пральну машину. Довго думала, чи показувати вам чи ні, але думаю, ну, можливо ж, комусь це стане в нагоді і теж зацікаве. Отримала на Укрпошті отаку коробку. Я вже користуюсь нею, ну, мабуть, з місяць. І дуже задоволена. І ось і вам хочу показати, порекомендувати. Для дачі це, ну, дуже гарний, ну, найкращий варіант. Економна. Зроблена як відро. Три. Вона так складається. Ось три в неї програми. Це включаєш і програмки. Три програмки на 2 хвилинки, на 5 хвилин і на 10 хвилин. Ось. Зараз ми сюди прального порошка насипемо. Так як і скрізь водички. Згадала, як раніше, в ті машинки, які були звичайні машинки. Ось наливаємо теплої водички. Замовила це на сайт Епіцентрик, є такий сайт. Ось, і ось такий підключається до. Тут у мене перехідник. Ось сюди отак. Включаємо. Запищала. Ось, на 5 хвилин. І ось дивіться. Ось така пральна машинка. Кинула туди футболочки, маєчки, там, ну, все, що треба швидко попрати і не стояти ще й на це тратити своє дорогоцінний час. Можна відпочити, і так вистачає багато праці на огороді, так що така гарна пральна машинка. Бачите, доволі гарно пре, тому що я чоловікові, ну, замочувала, ось так кришечка накривається, замочила чоловікові робочі шорти, ну, трішки вони помокли в мене, ой, одною рукою не, трішки помокли, і я потім отак включила на 10 хвилин, так гарно випрало, що я вам рекомендую. Кому нема, щоб не прати руками, отак сама найкраща така машинка. Коштує вона, ось ця, їх декілька є видів. От, я не знаю, це треба дивитися на сайті у них. Можете підійти в Епіцентр до адміністратора, там я і замовляла. Вони по комп'ютеру показали мені, які в наявності машинки є. І я вибрала така, вона сама і не така дорога, не з дорожчих. Є дорожчі, є дешевші. Вона така середня. Коштує 600, близько до 700 гривень. Я вже точно її не пам'ятаю. І ось така гарна машинка. Пре, дуже гарна. Ну, ви самі бачите. Ой, двома руками треба закривати, бо не дуже зручно. Ось таке. Тут ще йде трубка, яка приєднується там зливна. От, ось відкривається і зливається. Але мені цього не треба. Це все зайве. Це все зайве. Це можна без цієї трубки просто вилити, як з відра, воду грязну, налити знову свіжої води і пополоскати. Ось це центрифуга йде. Вона надівається на оцей крутящийся механізм і висушує. Але ж я теж кажу, що це все зайве. Зараз літо, спека. І я просто вивісила, викрутила руками, вивісила. І воно швидко все висушується. Так що дивіться, якщо кому цікаво, запитуйте, що може я, можливо, щось не доказала, то запитуйте. Ось. Але я задоволена.
Економ-варіант – це взагалі дуже гарний. А великі речі то я вожу додому. У мене там звичайна машинка, автомати.